Пашупатінат – це головний храм індуїстського бога Шиви, який розташований на березі священної для індуїстів річки Багматі в столиці Непалу – Катманду. Тисячі паломників індуїстів із Непалу та Індії кожного дня приходять сюди в надії отримати благословення Шиви. Кремація в цьому храмі – задоволення не з дешевих. Висока ціна зумовлена популярністю місця і високою ціною на дрова. Сюди також приходять доживати свої дні старенькі люди, які завчасно готують себе до кремації. Для індуїстів кремація – це не просто спалити тіло, це включає в себе низку обрядів і традицій. А для тих, хто повірив в живого Бога, смерть – це початок вічності з Христом у небі.